6 листопада, п'ятниця, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. У Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону відбулися попередні слухання у так званій справі про тероризм фігурантів 3-ї Бахчисарайської групи. Адвокати безпідставно обвинувачених кримських татар клопотали про відвід судді, прокурора, а також захисників за призначенням. Ростовський суд відмовив у задоволенні всіх клопотань і продовжив термін арешту затриманих. Мера пресечения ребятам, которые содержатся в СИЗО, продлена на 6 месяцев до 22 апреля 2021 года. Амету Сулейманову домашний арест, несмотря на наше ходатайство о замене домашнего ареста мерой, которая связана с запретом на определенные действия, суд также не удовлетворил и продлил ему домашний арест до 22 декабря 2020 года. Мы в ожидании того, что в конце концов это все закончится, и сегодня наши мужья выйдут на свободу, и мы все вместе поедем домой. Естественно, это ожидание, на что мы мечтаем об этом, и надеемся, что наша мечта вся общая, сегодня произойдет. Они невиновны. В нашем народе нет террористов. Террористы те, кто устраивает террор, запугивание в отношении людей, имеющих собственное мнение. Аллах велик, Аллах все видит, Он все поставит на свои места. 11 березня 2020 року у Бахчисараї відбулися обшуки в будинках кримських татар, в результаті чого були затримані брати Сійтумєр та Осман Сійтумєрови, Амет Сулейманов та Рустем Сейтмеметов. Їх безпідставно звинуватили в організації терористичної організації і участь в Хізбут-Тахрір, забороненої в Росії. За вибаченнями від окупаційного голови прийшли кримські татари до будівлі так званої Ради міністрів Криму. Нагадаємо, Сергій Аксьонов похвалив ФСБ за затримання на Кримському мосту в ніч на 3 листопада, коли кримські татари їхали до російського Ростова, щоб підтримати бранців з красногвардійською групою у так званій справі про тероризм. Тоді людей так і не випустили з тимчасово окупованого півострова. Злочинні дії ФСБівців схвалив сам Аксьонов та подякував за недопущення групи підтримки до так званих терористів. Обурені родичі політичних в'язнів, їх друзі та ті, кого затримували на мосту, хотіли почути вибачення від Аксьонова за схвалення їх затримання. Однак окупаційний очільник Криму на людей часу не знайшов. До них вийшов окупаційний керівник комітету з міжнаціональних відносин Альберт Кангієв. Чи почула окупаційна влада родичів засуджених нею ж кримських татар? Дивіться далі у сюжеті. Близько сотні кримських татар зібрались на площі перед окупаційною Радою міністрів Криму. Це родичі, друзі політв'язнів та ті, хто кілька днів тому їхав до Ростова підтримати бранців з Красногвардійська. Тоді на Керченському мосту їх протримали на холоді майже всю ніч. А окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов подякував ФСБівцям та поліціянтам за так звану протидію терористичним загрозам. Тепер вимога людей – вибачення від російської маріонетки. Мы весь этот фарс уже наблюдаем в течение 5 лет. Все эти судебные процессы, мнимые скрытые свидетели всякие. Поэтому я считаю, что то, что сказал Сергей Аксьонов, да, и это было оскорбление для всего нашего народа. Это было просто оскорбление, он должен выйти и пояснить, да, скажем так, свои слова. Мы это уже видели. Моя мать в 11 лет, как говорится, лишила своего отца, его расстреляли. Да? Моя тетя, которой было 2 года, была выслана по обвинению в том, что она является предателем. На сегодняшний день, получается, мы террористы-экстремисты, а наши дети, наши семьи, наши внуки являются тоже последователями или сторонниками, или поддерживающими терроризм. Но как-то в голове не укладывается. Да пусть он выйдет и скажет нам, если он такого мнения, пусть вийде і скаже вот этим людям. Правозахисниця Мумінє Салієва дивується. Виходить, що терористами називають і всіх, хто бере участь у флешмобах та навіть молиться за політичних бранців. Народ так розуміє, що всі ті люди, тисячі і тисячі людей, весь крымско-татарский народ, который сегодня поддерживает тех, кто огульно обвинен, тоже террористы. Если это так, то пусть глава государства, глава власти в Крыму выйдет сейчас к народу
и скажет это открытым текстом. Майже одразу до людей підійшли окупаційні поліціянти. Количество людей большое достаточно. Он же нас всех оболгал. Пусть выйдет и объяснится. Смотрите, довольно большое количество людей. С каждым он по отдельности пообщаться не сможет. Не-не, он народу выйдет, по отдельности. Вот Объясниться, да. мы задаем вопрос, он отвечает на вопросы. Але замість Аксьонова на зустріч вийшов його посіпака, керівник комітету з міжнаціональних відносин Альберт Кангієв. Вы с нами разговариваете. А он же тоже может так Если бы мы хотели к вам обратиться, мы бы пришли к вам по межнациональным отношениям, к вам пришли, и к вам обратились. Мы пришли к Аксенову, мы хотим его видеть. Пусть выйдет как глава республики и скажет нам, всем, почему он нас назвал террористами. Я вам отвечу. Значит, тех, кого это касается непосредственно, Всех касается. всех касаться не может. Всех касается. Всех нас так назвал. Жены, здесь есть родители политзаключенных, которые сидят в тюрьмах. Альберт Кангієв запропонував зустрітися з Аксьоновим в понеділок та уточнив, що той може прийняти лише пару людей. Родичі бранців не згодні. Кажуть, словам окупаційної влади не вірять. Есть предложение определить группу людей, 3-4 человека, 5. Я готов сопровождать эту группу на встречу с Сергеем Валерьевичем, если есть такая необходимость. В противном случае, вот это я еще раз повторюсь, это наше собрание сегодня, хоть и на открытом воздухе, оно незаконно. Такі слова окупаційного урядовця обурюють кримських татар. Їм не дозволяють навіть збиратися разом, поки окупаційна влада безкарно чинить репресії проти корінного народу. Мост строили, чтобы ездить. Незаконно вы делаете все. Какое Все в Крыму, все вот эти репрессии, эти незаконно и по российским законам. Ни один факт терроризма не доказан. До каких пор вот это будет продолжаться? Здесь вообще разговора нету. Пусть он выходит и извиняется, и все. Дочекатися вибачень від Аксьонова та навіть від Кангієва не вдалося. Окупаційний очільник Держкомнаца просто пішов геть. Люди залишилися біля будівлі окупаційного уряду та разом помолилися за кримських татар, яких зараз тримають в російських в'язницях. Жолында қалған дин қарызмыр азат ел Аллахым. Büyük sabırlar özgürlüğüne korantaları ver Allah'ım. Müslümanlarımızı kuvandırma. Şunları maskara yap Allah'ım. Yapan zulümlerini bu dünyada görüp öbür dünyada görüyor Allah'ım. Allah'ım sökün nefesimizde. La ilahe illallah Muhammed Resulullah gemiye yardımcı Allah'ım. Звідти родичі політичних бранців та учасники кримсько-татарського національного руху пішли до окупаційного духовного управління мусульман Криму. Хотіли дізнатися позицію маріонеткового муфтія щодо масових затримань кримських татар на Керченському мосту. Та щодо реакції на це Аксьонова. Кажуть, окупаційна влада будує соборну мечеть як прикриття своїх злочинів проти кримських татар. Але жодного відгуку від окупаційного муфтіяту не дочекалися. Владислав Стужук, Заман, АТР. Україна втратила $1 трильйон за 10 років. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав розмір нереалізованого економічного потенціалу країни. Найбільша стаття можливих доходів – це корисні копалини. Правильне використання надр може принести Україні до $409 мільярдів. Також Україна не використовує повністю свій земельний потенціал, який оцінений в $85 мільярдів. $1 трильйон ВВП за 10 років – це нереалізований потенціал нашої країни. 1 трильйон втратили всі громадяни України, втратили через постійні зміни векторів, незавершені реформи, відсутність довгострокової економічної стратегії, корупцію, неефективне управління. Яка наша мета? Реалізувати потенціал української економіки, зробити нашу державу успішною. Ця територія України опинилася у помаранчевій та червоній зоні захворювання на коронавірус. До червоної зони потрапили Житомир, Ужгород, Запоріжжя, Чернівці, Чернігів, Хмельницький, Харків,
Суми, Рівне, Полтава, Миколаїв, Івано-Франківськ. Решта обласних центрів у помаранчевій зоні. За добу в країні діагностували 9721 новий випадок коронавірусної хвороби. Летальних випадків 201. Тим часом Верховна Рада запровадила штрафи за перебування у громадських місцях і транспорті без засобів індивідуального захисту. Штраф розміром від 170 до 225 гривень зможуть накладати прямо на місці правопорушення. Зранку такий промінчик позитиву. В нас сьогодні одужало більше людей, ніж захворіло. За минулу добу одужало 10 762 особи, а захворіло 9 721. Причому в місті Київ черговий антирекорд, 1002 особи з підтвердженим діагнозом COVID-19 за минулу добу. В окупованому Криму від COVID-19 померли ще 6 пацієнтів. Таким чином, число померлих досягло вже 159 людей. За минулу добу там зареєстровано 130 випадків коронавірусної інфекції. Окрема статистика в окупованому Севастополі. Там від коронавірусу померли 4 людини. Загальна кількість летальних випадків в місті склала 76 чоловік. За даними Розпоживнагляду, рівень захворюваності на COVID-19 в Севастополі вище, аніж в середньому в окупованому Криму. На Донбасі минулої доби в зоні проведення операції Об'єднаних сил російські окупанти 11 разів порушили режим припинення вогню, використовуючи міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Внаслідок ворожої атаки з безпілотника поранений український військовий. Станом на 12 годину поточної доби зафіксовано 2 випадки порушення режиму припинення вогню. Зокрема, вранці з гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь в районі Авдіївки, а поблизу Новолуганського здійснив декілька черг зі стрілецької зброї. Втрат серед підрозділів Об'єднаних сил в результаті ворожих обстрілів не було. Підтримуйте телеканал АТР на Патреоні. Це краундфандинговий майданчик, через який ви можете допомогти нам. Для цього потрібно зайти на сайт patreon.com, у пошуковому вікні набрати телеканал АТР і натиснути на нашу іконку. Після цього сайт запропонує приєднатись і вибрати рівень членства. Їх 6. Жертвуючи гроші, ви визначаєте рівень спорідненості із нами. Перший – наречений і наречена. Вибравши його, ви жертвуєте $5. Другий – дядько-тітка. У цьому випадку сайт запропонує пожертвувати $10. $20 можна пожертвувати, вибравши рівень брат. Обравши рівень батьки, ви жертвуєте $50. Рівень бабуся-дідусь – це підтримка в $100. $200 можна пожертвувати, вибравши рівень АТА, що в перекладі означає «предок». Після сайт запропонує вам авторизуватися. Це можна зробити через електронну пошту або Фейсбук. Останній крок – перерахувати гроші. Станьте нашим патроном, підтримуйте наш телеканал. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!